Інгушетія – це найменша із окупованих Москвою республік, яку Російська Федерація вважає своєю частиною. Інгуші зараз є одним із тих народів, що чинять реальний спротив московській окупації зі зброєю в руках. Мобілізація в Інгушетії на війну в Україні фактично провалена. Із півмільйонної республіки воювати пішло кілька сотень людей. А у статті про мобілізацію на російській Вікіпедії навіть немає згадок про цей регіон, бо писати фактично нічого. З Інгушетії на війну відправили хіба що 126-й полк Росгвардії, понад половина якого – це етнічні росіяни. Про те, як інгуші борються за незалежність, як цей невеликий народ допомагав українцям під час Голодомору і допомагає зараз у війні з Росією, розкажу сьогодні. До речі, ви на каналі Токар.ua, де я розказую простими словами про складні й цікаві штуки. Підписуйтесь, ліпіть лайк і поїхали. У російському переписі населення 500 000 людей вказали себе інгушами. Це 1/3%. За даними відносно незалежних місцевих ЗМІ, із початку повномасштабного вторгнення ЗСУ ліквідували 83 інгушів, що погодилися воювати на боці окупаційної влади. Загальна кількість ліквідованих російських бандитів на початок червня сягнула 515 тисяч, так би мовити, людей. Частка інгушів серед них склала мізерну частину відсотка. 2 березня 2024 року, через тиждень після того, як Верховна Рада України підтримала прагнення Інгушетії до незалежності, в центрі містечка Карабулак в Інгушетії сталася стрілянина. Угруповання бойовиків російського ФСБ із вогнеметами та гранатометом штурмувало житловий квартирний будинок. У цьому будинку перебували невідомі озброєні люди. Бій тривав майже добу. Що це за люди, чого вони хотіли, що таке Інгушетія? Про все це більшість українських ЗМІ, на жаль, написали на основі російських телеграм-каналів та російських же так званих засобів масової інформації. Думаю, всім зрозуміло, що це нічим не краще, ніж слідкувати за перебігом подій на фронті за заявами Конашенкова або Сімоньян. Так в українських новинах загиблих назвали бойовиками або терористами, а розстріл перетворився на контртерористичну операцію. В умовах сучасної війни з Росією нам важливо знати та підтримувати відцентрові рухи до незалежності, що виникають серед поневолених Москвою народів. А також треба шукати союзників не лише на Заході, а і на Сході, а саме у глибокому тилу у росіян. На жаль, в Україні зараз немає докладної аналітики щодо спротиву інгушів. Парадоксально, але цей історично мирний народ із Північного Кавказу, що завжди намагався уникати воєн, ставиться найбільш войовничо до росіян у сучасності. Щоб розібратися в цьому питанні, я попросив розказати про Інгушетію кількох людей, що мають до неї безпосередній стосунок. Частину цих бесід я додав до цього відео, а повна версія буде доступна у окремому відео для меценатів каналу. За даними антиросійського видання «Кавказ-Центр», ФСБшники у місті Карабулак взяли штурмом багатоквартирний будинок, де переховувалася група озброєних інгушів. Силовики заблокували район і почали безконтрольний обстріл будинку, де також перебували інші жителі, які і гадки не мали, що відбувається. Росіяни вели стрілянину по вікнам на різних поверхах, що призвело до жертв також і серед жителів дому. Росіяни потім заявили, що перевели людей із будинку до школи поблизу, але це виявилося неправдою. Людей дійсно вивели з дому, але уже після стрілянини. Взагалі відео і адекватних новин із місця подій виявилося дуже мало. Почасти це сталося через погрози російських силовиків місцевим жителям, що за публікацію відео бою їх включать до так званих помічників-терористів. Щодо осіб та мотивів людей, які дали бій ФСБшникам, багато що невідомо. Це могла бути група під командуванням Аміра Амірхана Гуражева. Ці люди 2023 року провели кілька бойових операцій проти російської влади в Інгушетії. У березні 2023 року Гуражев разом із Адамом Оздоєвим атакували пост ДПС на кордоні Інгушетії та Північної Осетії. Після цього вони кілька разів уникали затримання, втікаючи від росіян зі стріляниною. Згодом частину групи було затримано або вбито, а влада Росії призначила за Гуражева та Оздоєва винагороду у $55 тисяч. У Карабулаці спершу росіяни заявляли про вбивство всіх учасників групи, але згодом знову оголосили в розшук Адама Оздоєва. Когда штурмовали дом в Карабулаке, до этого схема была такая. Приезжали БТРы, ПМП,
тяжелая важкая техника, которая все разносила. А сейчас ее не было. Кончилось, видимо, в Украине. Уже техники не было. Я не думаю, что если бы у них были там доступности тяжелая техника, да, что они бы этот дом штурмовали целые сутки. Ну, зачем? Они бы просто подогнали какой-нибудь БМП-1 или БМП-2 или подогнали БТР и просто бы разнесли бы этот этаж, не оставив там камня на камне. И все. Перемолов людей. Да, перемолов людей с кирпичом и бетоном. Тому я так думаю, що этот бой був дуже показательний. Росіяни докладають усіх зусиль, щоб дискредитувати повстанців, пов'язати їх із бойовиками з ІДІЛу тощо. За кілька днів після стрілянини в Карабулаці росіяни опублікували відео, де начебто Амірхан Гуражев давав присягу ІДІЛ. Про це треба сказати окремо. Інгуші, які не хочуть асимілюватися з росіянами, вивчають свою історію та мову, перебувають під постійним тиском окупаційної влади через обшуки та провокації. Через це сучасна інгуська молодь, яка ще не виїхала з регіону, все менше знає свою історію та мову. Але невдоволеність Москвою росте, тож іноді місцеве населення може симпатизувати радикальним рухам, зокрема ультраісламістам на кшталт ІДІЛу, який, на відміну від тих же росіян, робить вигляд, що поважає релігію та місцеві звичаї. Сама ФСБ також прямо або опосередковано допомагає місцевим жителям записуватися до лав ІДІЛу, граючи на релігійних почуттях мусульманського народу. Це своєю чергою може виливатися у необдумані вчинки, зокрема у непродумані акти насильства. Підкреслюю, непродумані. Тому чим довше міжнародна спільнота ігнорує окуповані народи Російської Федерації, тим більше це штовхає людей до екстремізму, і часто безцільного. Частина із тих, з ким я говорив при підготовці цього відео, вважає, що розвал Росії може початися із етнічних республік, населених переважно неросійськими народами. Про це я чув із розмов із представниками ойрат-калмиків, народу Ерзя та, власне, самих інгушів. Інша частина співрозмовників дотримується протилежної думки, вважаючи, що розпад почнеться із економічних причин. Зокрема, коли від Росії відколюються регіони, де титульна нація складає менше половини населення. Кількість росіян у тій же Якутії зараз майже така ж, як і якутів. Тим часом, як частка російського місцевого населення в регіоні сягає 92%. Місцеві відцентрові рухи посилюються не пригніченням якутської мови та культури, а небажанням віддавати колосальні прибутки від продажу корисних копалин до Москви. Простіше кажучи, можлива незалежна Якутія буде говорити російською мовою. 30 років тому, коли рух за незалежність внаслідок відмови від підписання так званого федерального договору очолила Ічкерія, її президент Джохар Дудаєв не просто став головнокомандувачем і здійснив військовий опір імперським силам Москви, а безпосередньо переміг Росію, так звану Російську Федерацію в Першій Чеченсько-російській війні. Наслідком, на жаль, стало те, що Москва відновила свої ресурси, хоча не тільки де-факто, де-юре визнала незалежність Ічкерії, і повернулася, змогла поневолити Чечню. Чим це було пов'язано? З тим, що інші суб'єкти, так звана Російська Федерація, по суті, протинезалежні держави, Башкортостан, Татарстан, Саха, Карелія, замість того, щоб підтримати Ічкерію в її боротьбі проти Москви, зайняли нейтральну позицію, а по суті допомагали Москві в поневоленні Ічкерії. Зараз важливо рахувати цей досвід як, власне, і успіх тих націй, тих держав, котрі змогли змінитися від Москви в попередні два етапи демонтажу Російської імперії. З точки зору економіки, відділення небагатьох етнічних регіонів могло би навіть стати вигідним для Москви, адже треба буде менше платити дотацій. З іншого боку, це може створити погано контрольовані або взагалі незалежні утворення на кордонах імперії. Тому Росія усвідомлено тримає свої околиці в бідності і з низьким рівнем життя, щоб їх було легше контролювати. Тож не дивно, що Інгушетія – це один із найбідніших регіонів Росії. Щоб зрозуміти, чому російська військова машина так боїться небагаточисельного інгуського народу, треба розібратися в історії цього регіону. Слово «інгуші» перекладається українською мовою як «люди з башт». Здавна цей народ будував посеред гір високі башти, де люди жили великими родинами. Окрім житла, вони слугували і захистом від набігів. Самі інгуші про себе говорять, що вони мирний народ, який звик до оборони, а не до нападу.
Збройний спротив інгушів в Москві не припиняється ось уже 200 років поспіль, з моменту окупації цього регіону Російською імперією. 1860 року за наказом імператора Олександра II Інгушетію включили до Терської області разом із Чеченським, Ічкерійським, Інгуським і Нагорними округами, почавши зміну кордонів і штучне створення конфліктів на національному ґрунті. З того часу як Росія, так і СССР багато разів змінювали кордони республік, проводячи їх не за місцями проживання народів, а керуючись власними забаганками. Лише в СССР внутрішні кордони переміщували понад 200 разів. Це була традиційна політика імперії, що штучно створювала напругу серед місцевого населення, яке за ідеєю мало би конфліктувати між собою, замість того, щоб боротися проти метрополії за незалежність. На початку 1930-х років Москва влаштувала черговий штучний голодомор, від якого Україна постраждала найбільше за інші республіки. Багато хто з українців намагався тікати із рідних місць на схід до регіонів, які постраждали на той час менше. Але на Кубані уже теж вирував голод, тому люди були вимушені рухатися далі, і частині з них вдавалося потрапити на Кавказ, зокрема до Інгуської області. Свідчень про це переселення до наших днів дійшло дуже мало, тому достеменно невідомо, яку саме гостинність виявляли інгуші та чеченці. Але ось спогад, який я зміг знайти. Його записали зі слів очевидців 2003 року. Жив на нині неіснуючому хуторі Вітри Запорізької області Ілля Савелійович Лісечко. Мав бричку і коня, дружину і 3 дітей. Арештували. Дружина, щоб врятувати дітей, відмовилася від чоловіка. Її з дітьми вивезли зимової ночі в балку і викинули в сніг. Хату забрали. Дісталася до Юзівки, де влаштувалася мити посуд у робочій їдальні. Недоїдками годувала дітей і сама вижила. Потім була Чечено-Інгушетія. Ризикуючи життям, інгуші давали українцям одяг і їжу та селили їх у себе вдома. Так тривало майже рік. І з часом совєтська влада виявляла втікачів, почалися арешти і відправка людей до Сибіру. Намагаючись врятувати дітей, частина українців залишала їх в інгуських родинах, з якими вони вже мали хороші стосунки. Батьки вимушено їхали на заслання уже без дітей, а українські діти виростали як інгуші під новими іменами. На жаль, інших підтверджень цим словам я не знайшов. Кормили, принимали, и эти люди потом, когда НКВД уже опомнилось и начало ловить, именно украинцев ловить начали, ну так же, как, знаешь, сейчас ловят чеченцев в Европе, вот случай был, и выдают русским, да, также начали ловить украинцев, чтобы отправить их уже в Сибирь, не давали там оставаться. Русским давали, а украинцам нет. И вот украинцы, зная, куда их отправляют, уже как бы не было никаких иллюзий. Да, многие оставляли детей, просили оставить детей. И да, детей прятали, давали им какие-то мусульманские, ингушские имена, учили их отвечать правильно на вопросы, потому что вместе с НКВДшниками русскими ходили НКВДшники-ингуши, и которые видели какого-нибудь светлого ребенка и спрашивали, чей. И мне рассказывали старики, что говорили, это брат там где-то в России был, привез, вот он тут ходит. Так, знаешь. И тот ему задавал вопросы. На ингушском, на чеченском задавали вопросы этим детям. В Чечне это было, это везде было. Да, они охотились за детьми. Під час совєтського терору 1930-х років у Чечено-Інгушетії було заарештовано понад 10 тисяч людей і розстріляно майже всіх керівників від районного до республіканського рівня. Народ відповів новими повстаннями. Найбільше повстання у Чечено-Інгушській АРСР почалося наприкінці 1940 року під головуванням Хасана Ісраїлова. У лютому 41-го року його армія звільнила від совєтів міста Галанчож, Саясан, Чаберлой і частину Шатойського району. Уряд звільнених територій було розташовано в аулі Галанчож. Інший інгуський повстанець і колишній большевик Майрбек Шеріпов 22 червня 41-го року оголосив СССР війну. У лютому 42-го його загін об'єднався із армією Ісраїлова. Тим часом у сусідньому Дагестані повстанці атакували населені пункти Новолакське і Ділім. Інгуші деякий час мали надію, що німці, які в цей час просувалися на схід, зможуть звільнити їхні землі від влади Москви. На це ж робив ставку і Шеріпов, якого через комуністичне минуле дехто вважав засланим агентом НКВД.
Мова йде про німецьку операцію «Шаміль», яка мала на меті висадку десанту у кількох районах Чечні та Інгушетії за підтримки з боку бунтівників на землі. 25 вересня 1942 року німецькі парашутисти висадилися в селищах Дачу-Борзой і Дуба-Юрт та захопили Грозненський нафтопереробний завод, сподіваючись завадити Червоній армії зруйнувати його під час відступу. Німці із повстанцями утримували контроль над заводом в очікуванні німецької першої танкової армії. Але коли ця армія зазнала поразки, повстанці та нацисти відступили із Грозного. Активна фаза повстання тривала 4 роки, а опір у гірських районах продовжувався іще 2 роки, до осені 47-го. Воно стало причиною масового дезертирства чеченських та інгуських солдатів із Червоної армії. Вони часто тікали з фронту, щоб звільняти свою справжню батьківщину. За деякими даними, кількість дезертирів серед інгушів та чеченців сягнула 63 тисяч. У деяких регіонах у повстанні брало участь 80% чоловічого населення. СССР навіть відкрив другий фронт на Кавказі і намагався придушити повстання із використанням масових авіабомбардувань, в першу чергу вбиваючи цивільне населення. Але ці жертви вже ніхто не рахував. 44-го року в Москві таки вдалося придушити повстання, а бунтівним народам довелося заплатити за нього високу ціну. 23 лютого 44-го року, за 3 місяці до депортації кримських татар, влада СССР провела масову депортацію інгушів та нохчі. Протягом 2 тижнів свої домівки були вимушені покинути майже 500 000 людей. Геноцидом керував особисто Лаврентій Берія. У депортації брали участь 19 тисяч офіцерів і солдат НКВД і понад 100 тисяч солдатів совєтської армії, спеціально для цього знятих із фронту. За депортацією чеченців та інгушів стежив особисто Йосип Сталін, який отримував від Берії телеграми зі звітами. Там, де солдати не могли провести депортацію, а саме у важкодоступній гірській місцевості Ічкерії та Інгушетії, совки іноді вдавалися до повного знищення жителів цілих поселень. Така доля спіткала високогірні аули Сауту, Глашево, Кюнлюм і Верхній Чегет у Верхній Балкарії, Таргім в Ічкерії та Інгушетії. Я не дарма зараз проговорюю ці назви, адже аж до розпаду Совка влада Росії заперечувала не лише масові розстріли людей у цих селах, а й сам факт існування цих населених пунктів. Поблизу озера Галанчош було вбито 6 тисяч горців. У селищі Хайбах совєтська влада знищила майже 700 місцевих нохчі, яких не змогла вивезти звідти через погану погоду і відсутність доріг. На нових місцях депортовані інгуші та чеченці не мали ні житла, ні засобів для існування. Протягом перших місяців після депортації загинуло понад 200 тисяч людей. Примусове переселення чеченців та інгушів стало найбільшою етнічною депортацією в СССР. Після депортації інгуську автономію розформували, а Інгушетію включили до Північно-Осетинської АРСР, як Назранський район. Через 13 років частина інгушів змогла повернутися на рідну землю. Тоді ж влада відновила Чечено-Інгуську АРСР, але за цей час пригородний район республіки уже штучно заселили осетинами. Сам район забрали в Інгушетії та включили його до складу Північної Осетії, тим самим поклавши початок конфлікту між цими народами, який триває і досі. Рух за незалежність Інгушетії воював проти влади Москви в Чечено-Інгуській АРСР ще багато років після депортації. Там діяли понад 80 повстанських угруповань і переховувалося кілька тисяч інгушів та нохчі. Активна фаза повстання горян тривала до 1976 року, коли було вбито останнього повстанця. Він мав 70 років. Боротьба цих народів багато в чому схожа на боротьбу УПА, адже після вбивства Степана Бандери українська повстанська армія ще багато років продовжувала боротьбу у глибокому підпіллі. Ми в Карпатах, а інгуші на Кавказі. 23 лютого росіяни святкують День так званого захисника вітчизни. Тим часом у Інгушетії це День жалоби. Інгуші згадують масову депортацію і репресії сталінського режиму. 2017 року в регіоні було заборонено виправдовувати Сталіна і увічнювати його пам'ять. Друзі, ми постійно збираємо гроші на закупівлю старлінків для фронту та волонтерів. За 2,5 роки ми вже купили понад 70 терміналів і передали їх особисто в руки захисникам. Але частина із терміналів виведена з ладу, а захисники потребують якісного зв'язку.
Тому прошу вас долучатися до наших зборів або купувати ось такі футболки. Весь прибуток із їхнього продажу ми також передаємо на купівлю старлінків. Всі реквізити я залишаю в описі до відео. Дякую всім. Сучасну кількість інгушів оцінюють від 700 тисяч до мільйона. Крім тимчасово окупованої Росією Інгушетії, чимало представників цього народу живе в Туреччині та Казахстані. Невеликі діаспори є в країнах Європи. Росія зараз не розвиває цей регіон. Інгушетія має один із найвищих рівнів безробіття та найнижчі зарплати серед інших регіонів Росії. У червні 92-го року інгуші проголосили відновлення Інгуської республіки. Щоб не допустити її виходу зі складу імперії, Москва використала створений нею ж конфлікт між осетинами та інгушами, який триває із 40-х років. Москва тоді видала осетинам зброю, техніку та боєприпаси, і у вересні 92-го року почалися перші вбивства інгушів у регіоні. Так звані осетинські сили самооборони отримали від росіян тисячі автоматів, гради, броньовані машини. Все це надавалося на умовах застосування їх саме проти інгушського населення пригородного району. А в жовтні-листопаді 92-го року вже російська армія провела артилерійські обстріли сіл, знищуючи не тільки нечисленні інгушські загони повстанців, а і чимало цивільних будівель із місцевими жителями. До речі, ця ж зброя, видана осетинцям, потім буде використана уже проти Сакартвело у Абхазії та Південній Осетії. Етнічна чистка, проведена російськими військовими за підтримки осетин, привела до того, що 5000 інгушів було вбито, стільки ж поранено, понад 1000 перебувала в заручниках. Уже більше 30 років понад 200 інгушів вважаються зниклими безвісті. Штучно створений осетино-інгуський конфлікт продовжив політику геноциду проти інгушів уже у сучасній Росії. Із 4000 інгушських квартир та будинків цілими під час зіткнення залишилося 800. Інші було розграбовано, зруйновано або спалено росіянами або осетинцями. За організацію інгушського геноциду 92-го року відповідав особисто Сергій Шойгу, якого після цього призначили заступником голови тимчасової адміністрації у Північній Осетії та Інгушетії. Іншими організаторами були генерал-полковник Геннадій Філатов і віце-прем'єр Росії Георгій Хіжа. У етнічних чистках брало участь 35 тисяч російських солдатів і 33 тисячі осетинів, що в сумі перевищило загальну кількість всіх інгушів пригородного району. За оцінками істориків, під час російських геноцидів інгушський народ втратив 90% історичних пам'яток. Окупанти намагалися знищувати не лише людей, а й їхню історію. Через росіян інгушська мова майже повністю зникла, залишившись хіба що на рівні побутового спілкування. 26 лютого 2004 року Європейський парламент визнав факти депортації нохчі та інгушів актом геноциду, хоча ні Совок, ні Росія не понесли за нього жодної відповідальності. 23 лютого 2024 року Верховна Рада України визнала право інгушського народу на створення незалежної держави та відновлення територіальної цілісності Інгушетії. На Росії про цей факт чомусь майже не писали. Представник Комітету інгушської незалежності Магомед Торієв заявив, цей день однозначно увійде в підручники історії. Це перший випадок, коли Україна на ділі прийняла такий важливий державний акт, як визнання незалежності цілого народу в Росії. Це дуже серйозний крок, який фактично повернув історію. Я дуже сподіваюся, що Україна продовжить рух в тому ж напрямку. За словами Торієва, інгуші об'єднали зусилля за незалежність з представниками кількох інших поневолених Москвою народів у рамках Євразійського солідарного альянсу. Мова йде про ойрат-калмиків, бурятів та якутів. Фактично, спротив інгушів російській окупації ніколи не припинявся. Ось лише кілька епізодів новітньої історії, про які нам відомо. 1994 року в Назрані інгуші зупинили підрозділ російської армії, що прямував до Чечні під час російсько-чеченської війни. Тоді повстанці спалили військові вантажівки та ліквідували частину російських солдатів. Протистояння посилилося 2010 року, коли численні інгушські угруповання боролися з росіянами як в Інгушетії, так і в Дагестані та Ічкерії. З 2012 року інгушські повстанці беруть участь у війні проти Асада, іранських і російських бойовиків у Сирії.
Командирами інгушських повстанців були ветерани осетино-інгушського конфлікту та війни в Ічкерії Дауд Халухаєв та нащадок депортованих інгушів сирійського походження Валід Дідігов. У грудні 13-го року один із лідерів інгушської опозиції Магомед Хазбієв приїхав до Києва підтримати Революцію Гідності. Частина інгушів із 2014 року воює проти росіян у складі Збройних сил України. 2014 року росіяни вбили одного з керівників інгушського повстання Артура Гетагажева. Окупаційна влада республіки дала прибічникам повстанців 3 дні на явку з повинною, обіцяючи поблажливість у суді. Але здаватися очікувано ніхто не прийшов. Після цього росіяни влаштували засідку біля моргу в місті Назрань, де тримали тіло Гетагажева, очікуючи, що інгуші спробують напасти і забрати тіло. В принципі, так воно і сталося, але операція пішла дещо не за планом. Поки росіяни заходили до будівлі, 2 інгушів менш ніж за 40 секунд ліквідували 7 і поранили 4 офіцерів ФСБ і спецназу Росії, після чого залишили місце події неушкодженими. Як повідомило Радіо Свобода, ніхто із російських бандитів не встиг зробити жодного пострілу. З 2023 року в республіці діє Визвольна армія Інгушетії, створена Комітетом інгушської незалежності. Цей комітет складається з інгушських мігрантів у Туреччині. Його головною метою є повна незалежність Інгушетії від Росії. У квітні 23-го року учасники цього угруповання дали бій російським окупантам. Стрілянина тривала кілька днів. У результаті було ліквідовано 1,5 десятки бойовиків ФСБ, Росгвардії, військових і поліцейських. Партизани записали відеозвернення про плани на звільнення своєї батьківщини від Москви і закликали інгушів не брати участі у несправедливій війні проти України, а натомість створювати осередки руху збройного спротиву російським окупантам у себе вдома. 7 січня 2024 року представник Комітету інгушської незалежності з інгушськими активістами оголосили в Стамбулі про ухвалення декларації про незалежність Інгушетії. Вони ставлять за мету відновлення повного суверенітету республіки, підготовку до виходу зі складу Росії, а також визнання актами геноциду, депортацію 44-го року і масові вбивства 92-го. Комітет вважає Крим територією України, а також засуджує російську війну проти України та його анексію. Представники інгушів заявляють, що інгушський народ не причетний до злочинів, які скоїла Російська імперія, Російська Федерація та СССР. У разі повного розвалу або переформатування Росії, народ Інгушетії залишає за собою право на повернення своїх історичних територій, а також відшкодування моральної та матеріальної шкоди, заподіяної у 44-му, 57-му, а також 92-му роках. Інгушський народ є у більшості мусульманами, і подальшу долю народу після деокупації вирішуватимуть наші старійшини і ісламські вчені. Інгушетію ми бачимо незалежною та процвітаючою, відкритою до діалогу, до миру та добросусідства. Також Комітет інгушської незалежності є учасником форуму вільних народів пост-Росії. Зараз 8 лідерів інгушської опозиції перебувають у російських тюрмах за сфабрикованими звинуваченнями. Інгушська активістка Зафіра Саутієва отримала 7 років колонії за висвітлення протестів Інгушетії і вигадану російською владою організацію екстремістської спільноти. У гімні Інгушетії, прийнятому 93-го року, є такі рядки: «О Аллах, дай сил Інгушетії бути незалежною». Представник Комітету інгушської незалежності пояснює в інтерв'ю Суспільному, що інгуші не мають іншого вибору, окрім як здобуття незалежності. Як українець, я донедавна мало що знав про Інгушетію. Це відео є запрошенням кожному з нас дізнатися більше про поневолені Москвою народи Росії, їхню боротьбу проти московської окупації та самоідентифікацію як власне народу. Я вважаю, що чим більше інгушів, чеченців, якутів, ерзя, ойрат-калмиків та інших ідентифікуватимуть себе як представників поневолених Росією народів, то у війні Росії проти України майже нікому буде брати участі. А замість Харківського та Запорізького напрямків московитам довелося би відступати на Кавказькому, Уральському, Інгрійському, Якутському, Татарському та десятку інших фронтів.
Важливий чинник, і як наслідок тих подій, що ми бачимо в Інгушетії останнім часом, це неможливість, безальтернативність будь-якого опору несилового. Москва, як і будь-яка імперська структура, розуміє тільки силу і готова відступити тільки тоді, коли буде розуміти, що їй буде наданий силовий опір. Відповідно, дії, створення і безпосередня діяльність повстанських та армій звільнення від поневолення, в тому числі інгушської визвольної армії, це є гарний прецедент. Вони мають отримувати всю належну не тільки інформаційну, політичну і дипломатичну допомогу і супровід, але й безпосередньо матеріальну, збройну та іншу допомогу для їх боротьби. Це інтерес як безпосередньо інгушського народу, як народів Північного Кавказу, як загалом націй Кавказу, тому що звільнення Інгушетії, Ічкерії, Ірістону, Черкесії, це і безпека для Азербайджану, Сакартвела, Вірменії, загалом для макрорегіону, так і для всього світу. Це відео було створено за підтримки Фонду відродження у рамках стипендії для відеоблогерів, що сприяють зміцненню української ідентичності. Якщо ви знаєте про сучасний національно-визвольний рух серед окупованих Москвою республік і готові анонімно або публічно розказати про те, що можна, напишіть, будь ласка, мені. Я хотів би продовжити цю тему. Адже ми маємо одну мету – повалення цієї імперії. А з вами був Назар. До нових відео і нових тем. Побачимось!